На Дніпропетровщині визначили переможців проєкту «Пліч-опліч – всеукраїнські шкільні ліги». 7 кращих команд з різних видів спорту представлятимуть нашу область на національному рівні. Яким був шлях до перемоги та як розвивається спортивне життя Дніпропетровщини під час війни, будемо говорити сьогодні разом з гостею моєї студії. Це виконуюча обов'язки начальника управління молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлія Скляр. Пані Юлія, рада вас бачити, вітаю. Вітаю. Тож давайте спочатку про «Пліч-опліч». Розкажіть трішки, що це за проєкт, яка його мета, і от як, власне, виборювали перемогу учні Дніпропетровщини? Ну, як виборювали, це дуже цікаво, і це, мабуть, саме цікаве, що було в цьому проєкті, але трошечки про сам проєкт. Проєкт «Пліч-опліч – всеукраїнські шкільні ліги» – проєкт, який ініційований президентом України. І в цьому році він пройшов серед учнів загальної середньої освіти під гаслом «Разом переможемо». Ну, звичайно, метою проєкту було згуртувати дітей, спонукати їх до командної роботи, щоб трошечки вони відволіклися від тої дійсності, в якої ми є сьогодні, да, так от сталося. І що можу ще сказати, що проєкт досить добре висвітлювався на регіональному рівні, у соціальній мережі, такої як Facebook. Ми мали нагоду спостерігати в телеграмі, у соціальних мережах. І TikTok, і Instagram, і Facebook, тобто все, що проходило, додаткові тренування, змагання, все це висвітлювалось, щоб і діти себе бачили, і взагалі спільнота бачила, як багато дітей долучилися до цього проєкту, і як багато він викликав емоцій. Угу. Ну, от і саме 28 травня в нас пройшов обласний етап, ну, про який ми трошечки, да, з вами пізніше проговоримо. Ви говорите, багато дітей долучилися. Скільки всього з нашого регіону, скільки команд, із яких видів спорту змагалися учні? Ну, дивіться, всього до цього проєкту долучилося майже 16 тисяч дітей, і це майже 1300 шкільних команд закладів освіти нашої області. Тобто досить така була потужна командна робота. Можу сказати, що перші три етапи займався плотно дуже координацією цього проєкту Департамент освіти і науки. Так як це було перший раз, ніколи до цього не проводилися, то колеги дуже-дуже кропотливо провели працю для того, щоб ми дійшли ось до обласного етапу. В районному етапі, можу сказати, що вийшли в нас понад 300 команд, це було майже 4 тисячі дітей, і вже до обласного етапу до нас дійшло 56 команд, і це було майже 800 дітей. І от можу сказати, що велика в нас область, не знаю, не аналізували, де ще така кількість дітей дійшла до обласного етапу, тому ми були змушені для безпеки наших дітей проводити його в два етапи. Тобто у нас був перший півфінал обласного етапу і потім вже безпосередньо фінал. І хто вони, найкращі спортивні учнівські команди Дніпропетровщини, хто пройшов на заключний всеукраїнський етап? Давайте я спочатку ще додам, з яких видів спорту наші діти змагалися. Будь ласка. Давайте. Тому що змагання в нас проходило зі спортивних видів спорту. Це баскетбол, волейбол і футзал. Баскетбол і футбол у нас змагалися і дівчата, і хлопці. Вам хочу сказати, що інколи те, як змагалися дівчата, вони нас прям так трошечки держали в напрузі, тому що дуже-дуже-дуже така була боротьба за пекло, скажімо так. Ну і також черлідінг і спортивне орієнтування. Тобто 5 видів спорту, да, але участь до фіналу дійшли 6 команд за рахунок того, що також і дівчата, і хлопці приймали участь. Окремі команди. І переможці, будь ласка, розкажіть, хто вони? Да, переможці, наші переможці. За результатами фінальних змагань, ось з визначених 7 команд, в черлідінгу у нас перемогли спортсмени ліцею номер 13 міста Кам'янського району.
У спортивному орієнтуванні перемогли спортсмени Знаменівського ліцею Піщанської територіальної громади Новомосковського району. У футзалі перемогли спортсмени Слобожанського ліцею Слобожанської територіальної громади Дніпровського району. У волейболі перемогли спортсмени дівчата ліцею інформаційних технологій міста Кам'янське Кам'янського району, а хлопці – Солонянський ліцей Солонянської територіальної громади Дніпровського району. В баскетболі перемогли і хлопці, і дівчата, не повірити, з однієї школи. Це 15-та школа міста Дніпра Дніпровського району. Ну там дуже потужні тренери. Ви знаєте, настільки потужні тренери, що це, мабуть, було змагання не тільки дітей, а й тренерів. Ну, дійсно, всі хвилювалися і підтримували так, свої так, команди. Так, тобто діти трошечки засідились вдома, да, і дистанційне навчання, і все, але ж вони змогли згуртуватись, об'єднатись і рухатись вже от в заданому напрямі. Показати достойний скажемо, результат. Так, так? Да. І ще звертаю вашу увагу, що в нас вже 5 етапів, так? І перший етап у нас був шкільний, потім територіальний, потім районний, потім ось наш обласний, і вже нас чекає всеукраїнський етап. Ось таким чином складалися змагання наші, скажімо так. Пані Юлія, от хто, власне, входив до суддівської команди, хто оцінював учнів у фінальних змаганнях? Ви знаєте, ми запросили до співпраці наші обласні федерації спорту, зазначених видів спорту. Федерації дуже відгукнулися, вони нам допомагали і в проведенні змагань, і, звичайно, в суддівстві. Тобто суддями були професійні спортсмени, професійні тренери. І все пройшло на досить такому високому рівні, тому що ну, дуже фахові спортсмени приймали участь у саме проведенні обласного етапу. Ще раз нагадайте, будь ласка, коли відбудеться фінал, і от як оцінюєте шанси наших учнів, шанси на перемогу, як налаштовані діти, як налаштовані тренери? Ну, я думаю, що ті, хто нас зараз смотрять, зрозуміють мене, якщо я скажу, що давайте ми це залишимо поки що, ну не так, щоб в таємниці, да, але не будемо оголошувати не дату, не місце проведення з точки зору безпеки. Да. Наші команди, ви знаєте, вибрали ті, які перемогу, дуже сильні команди, дуже мощні команди. Вони зараз проходять тренування, вони готуються до змагань. Ми будемо їх проведжати, тому я вірю, що в нас досить великі шанси і гарно виступити, і обов'язково перемогти. От я вірю в наших дітей, в їх тренерів, в їх батьків, в те, як вони налаштовані. Обов'язково очікуємо лише перемоги. Але ж погодьтеся, проводити будь-які спортивні масові заходи під час війни – це щите випробування, як для організаторів, так і для дітей, безумовно, хвилюються батьки. Так от, як вдалося пройти всі ці етапи з такою кількістю дітей? От, чи часто траплялося так, що доводилося переривати змагання, спускатися в укриття, потім повертатися знову, чи взагалі переносити їх на наступний день? Ну, ви знаєте, нам повезло, на щастя, ми не переносили наші змагання. Дякувати батькам за їх розуміння, за їх довіру, тому що, так, тривоги траплялися часто, змагання одразу припинялося, тут не було двох думок, колеги однозначно одностайні були в своїх рішеннях. І я вам навіть скажу, що коли у нас був обласний етап, ми не могли розпочати відкриття. І навіть от лічильник області, який завжди був присутній і на відкритті цих ігор, і відвідував дітей під час тренувань, і, звичайно, він був присутній на відкритті фінального етапу, то ми годину чекали, і він разом з дітьми в укритті, ми чекали, поки закінчиться тривога, і ми почнемо наше відкриття. І далі у нас, дякувати от Богу, все пройшло добре, але от в нас затягнулися змагання з баскетболу, це вже була 6-та година майже, і ми також припинили змагання, і навіть коли запропонували тренерам, що давайте визначимо переможця згідно того рахунку, який є зараз, то і він, і діти сказали, ні, ми будемо змагатися до кінця. І от ми навіть, ті, хто вже зіграв, ми нагородження проводили у бомбосховищі.
тому що інакше було ніяк. І ви знаєте, ще хочеться відзначити наші федерації, тому що вони ну так дуже відповідально віднеслися до цих змагань. Дехто з них змог знайти змогу ще дітей привітати подарунками своїми. Визначили їх зірки спорту нашої області, прийшли, щоб нагородити дітей. Тобто все для дітей це приємно, особливо так, приємно, коли їх нагороджують. Ви знаєте, зірки не тільки спорту. Приємно, а от така увага, статусна. Да? Розумієте, от Федерація баскетболу нам дала можливість проводити змагання там, де тренується баскетбольний клуб «Дніпро». Ну, ви можете собі уявити, рівень, яка для, да, це для дітей, який був рівень, яка це була можливість. Пані Юлія, хотілося б обговорити всі питання, що ми сьогодні з вами запланували. От, власне, хотіла запитати про участь спортсменів Дніпропетровщини в літніх олімпійських іграх. Давайте спочатку, які цьогоріч проходитимуть в Парижі з 26 липня по 11 серпня. Скільки спортсменів з нашого регіону отримали ліцензії, представлятимуть честь нашого регіону, нашої України на міжнародній арені? От на сьогоднішній день у нас 10 спортсменів, які отримали ліцензії. Ну, це Ярослава Магучих, яка підтвердила своє звання чемпіонки Європи. Це Михайло Кохан, який отримав на чемпіонаті Європи бронзову перемогу. Аня Рижикова, у цій спортсменки навіть дві ліцензії. Це Денис Кушніров. З плавання Денис Кисель та Олександр Желтяков. У Олександра також дві ліцензії. Анастасія Кожевнікова, Єлизавета Литвиненко, також Людмила і Надія Кичинок. От з теніса от наразі потужна команда, отримали. Да, і я хочу сказати, що Міністерство молоді і спорту України затвердило склад спортсменів, кандидатів до зборної команди України, які будуть приймати участь в Олімпіаді 2024 року в місті Парижі. І з Дніпропетровської області включено до збірної 43 спортсмена з 14 видів спорту. Тобто таке в нас досягнення є. Скільки спортсменів з Дніпропетровщини боротимуться за медалі на Паралімпіаді 2024, яка теж цього року проходитиме в столиці Франції? На сьогоднішній день це 20 ліцензій, але ще продовжуються кваліфікаційні змагання, тому ми віримо в те, що на цьому наші спортсмени не зупиняться і в нас ще будуть результати. І зараз ми якраз зможемо поспілкуватися з призером паралімпійських ігор з плавання, багаторазовим призером чемпіонатів світу та Європи, який отримав ліцензію і наразі готується до Паралімпіади у Парижі. Це наш земляк, дніпрянин Антон Коль. Антоне, вітаю. Як нас чуєте, як бачите? Чую вас добре, вітаю. І бачу вітання. Добре. Ми тут якраз з пані Юлією говорили про те, що наскільки складно зараз спортсменам так у таких тривожних умовах під час постійних повітряних тривог тренуватися, їздити на змагання, їздити на збори. Тим не менше, ви залишилися тут у Дніпрі, ви продовжуєте тут жити, продовжуєте тут будувати свою спортивну кар'єру. Чому для вас це важливо? Ну, по-перше, у мене навіть не було і міркування про виїзд зі свого міста. Я дуже люблю Дніпро і мені подобається прославляти його на міжнародних аренах і в цілому Україну. Ну, а щодо складнощів і труднощів в тренуваннях, ну, під час тривоги дуже складно тренуватися, бо доводиться або виходити, або перечекати тривогу. І зазвичай мало часу на відводиться на тренування, але ми справляємося потихеньку, трішки більшим працюємо під час, коли немає тривоги. Це дійсно дуже важливо. До Паралімпіади залишається зовсім небагато часу. От за 2,5 місяці до таких надвідповідальних змагань для спортсмену скільки разів на день, на тиждень, я не знаю, треба тренуватися, щоб бути впевненим у собі, в своїх силах на всі 100? Ну, наразі ми багато тренуємося, готуємося, бо, як я вже казав, під час тривоги не так часто вдається сплановано провести тренування, тому дуже часто коригується,
Працюємо багато, насправді дуже багато, бо ми маємо, мусимо перемагати усюди. Кого вважаєте своїм основним, головним суперником на Паралімпіаді? Я усіх своїх суперників поважаю, і перш за все, мій суперник – це мій особистий результат. А як же буде складатися там надалі стосовно щодо моїх суперників, то вже їх проблеми. Тому я буду перемагати і працювати на найкращий результат. Ми вам бажаємо успіхів. Міжнародний паралімпійський комітет ухвалив рішення щодо участі російських спортсменів у Паралімпіаді. Ну, як вам таке рішення? Ну, рішення таке трішечки незрозуміло, бо це неправильно. Дуже багато на цю тему дуже багато можна розмовляти. Особисто мене це не дуже влаштовує, і я вважаю, що це по відношенню до українського народу, до українців, це не є чинним і правильним рішенням. Ну, як, ну, будемо все одно їх перемагати. Да, так, Антоне, от хотіла уточнити, чи є у вашому класі суперники з Росії чи Білорусі? Наразі немає, але був білорус, і він, на жаль, закликав до війни зеків в компанію «Вагнер», і тому його відсторонили. Ну, його, наразі, як мені відомо, його участь повністю відмінена в Паралімпійських іграх. Якби от під час нагородження, скажімо, там росіянин підійшов вас привітати і простягнув вам руку, як би ви особисто відреагували? А хто це? Ну, якби росіянський так би, росіян, так, так. Ну, так би відреагував. Тобто я б не реагував зовсім і не знаю, ну, точно б не звертав уваги, бо, на жаль, під час моєї підготовки до навіть попереднього чемпіонату Європи був приліт біля моєї будівлі, тому мої міркування і взагалом в цілому рішення по відношенню до росіян і російських спортсменів однозначно. Тобто я б до них ніяк не відносився і точно би не тис їм руки і не вітався б з ним. Дякую вам за вашу позицію. Ми вам бажаємо успіху і бажаємо з новими перемогами, з новими медалями завітати вже сюди, до нашої студії. Дякую. Дякую. Я нагадаю, паралімпієць Антон Коль був з нами на відеозв'язку. Далі розмову продовжимо в студії. Пані Юлія, тож ми почули, ніяких рукостискань, ніяких фотографувань. От чи розділяєте ви таку позицію з нашими спортсменами? Ну, звичайно, тут двох думок бути не може. Я розділяю позицію і саме пана Антона, і наших спортсменів. Держава-терорист, вибачте, зруйновує нашу інфраструктуру, наші території, вбиває наших військових, наших громадян, наших дітей. Ну, в нас сьогодні спортивна тема наших спортсменів. От спортивний комітет України навіть організував таку фотовиставку, і вона транслюється по областях країни, вона називається «Янголи спорту», де саме загиблі спортсмени, і їх вже декілька сотень, розумієте, тому тут двох думок бути не може. Держава-терорист використовує будь-яку пропаганду, тому дійсно їм повинна бути заборона на участь в будь-якому статусі. Що значить нейтральний статус? Не може бути ніякого статусу у держави, яка творить геноцид нашого народу. Наступне питання. Проєкт для наших ветеранів війни «Титани.UA», який стартував на Дніпропетровщині у березні цього року, це ж теж можна сказати в якійсь мірі про спорт. Чи не так? Дякую за запитання. Дуже важливе питання. Важливо, що ви звернули увагу саме на цей проєкт, який був запропонований очільником нашої області, як такий дуже потужний проєкт з підтримки наших ветеранів. Він проходить під гаслом «Рівний рівному». Чому саме так? Тому що саме ті ветерани, які вже отримали певні поранення і не можуть далі продовжувати
захищати свою країну на передовій, да, вони повернулись до цивільного життя і не тільки повернулись, а змогли в ньому адаптуватись. І вони, саме ці люди, виступають амбасадорами проєкту і підтримують своїх побратимів для того, щоб вони могли соціалізуватись і знайти, де далі вони можуть реалізовуватись от в нашому звичайному житті. І ви розумієте, що саме спорт в той момент, коли людина майже нічого не хоче, але вона бачить, як тренуються паралімпійці. От ми такі зустрічі робимо наших ветеранів, які проходять реабілітацію саме з паралімпійською збірною. Вони спілкуються, вони бачать і потрошечки роблять кроки навіть для того, щоб спуститися до басейну і потренуватися разом з ними. Потім наступне тренування, наступне. Далі вони вже самі запропоновують, вони кажуть, давайте нам стрільбу організуйте. Зараз до нас вже звернулася Федерація з ловлі риби для того, щоб провести для наших ветеранів певні змагання. Також у нас зараз буде проходити спартакіада в рамках Титанів ЮА. От зараз це ще й змагання. Це ще й змагання. Зараз проходять районні етапи, і ми рухаємось до обласного етапу. Все дуже складно, дуже багато питань, тому що як пліч-о-пліч, так Титани ЮА – це те, що тільки запроваджується. Ми ніхто не жили під час війни, в нас немає ніяких проєктів, да, які допоможуть вже певного в реалізації досвіду, певного так, досвіду. Немає. Тому, звичайно, ми ось таким чином намагаємося да, людей, допомогти так? людям, показати їм, що вони не одні, вони нам всі потрібні. Ви розумієте, освітяни пропонують свої освітні проєкти, де люди можуть пройти навчання з подальшим працевлаштуванням. Культура пропонує свої методи, які допоможуть вийти із певного стану. Тобто це все дуже така кропотлива і зважена робота всіх напрямів, які є в нашому регіоні. Дякую вам за вашу роботу, дякую за вичерпні відповіді. Наостанок хочу запропонувати вам бліц. Це наша постійна рубрика запитань-відповідей, але поговоримо вже не по темі розмови, а трішечки більше хочеться дізнатися про вас особисто. Дякую. Починаємо. Угу. Пані Юлія, як ви зазвичай любите розпочинати свій ранок? Ну, ранок зазвичай це руханка. Нехай 15 хвилин, але це руханка. Ким мріяли стати у дитинстві? Ви знаєте, в дитинстві мріяла стати вчителем математики. А стали? Так. В мене був такий досвід останні 7,5 років. Так, я трошечки працювала в школі і ну, отримала дуже велике задоволення. А от що найприємніше чули від дітей, яких ви навчали? Так, ми зараз з ними зустрічаємось, і саме найприємніше – це чути те, що я в них улюблений вчитель. І це та фраза, яку можна слухати завжди і ніколи не буде набридати її чути. Це дуже важливо, напевно, для кожного вчителя, для кожного педагога. Скажіть, ви вірите в дива? Так, я вірю в дива. Ви знаєте, я досі вірю в Санту, вірю в дива, вірю. А Санта, до речі, приходив до вас у цьому році? В цьому році я чекаю. Ага. В цьому році я ще чекаю. Так. А так приходить кожного року? Кожного року приходить. Це чудово. А сімейні традиції, от наскільки для вас це важливо і чи дотримуються їх у вашій родині? Так, в нашій родині є певні традиції, ми їх завжди дотримуємось, тому що ну, моя сім'я вважає, що сім'я, як і країна, не може бути існувати без традиції. Традиції – це її основа. А от яку святкову страву ви любите готувати і регулярно готуєте для своєї родини? Це Пасха. Щоб не було, я завжди буду готувати Пасху. І останнє запитання, чи є у вас мрія, чи, можливо, їх декілька? Ну, в мене основна мрія, яку в цьому році, ви кажете, Санта виконав мрію чи ні, це саме мрія про нашу перемогу. Не можу зараз не про що інше мріяти, хочеться, щоб вже
ми відсвяткували це свято і рухались далі жити, відбудовувати країну. Про це мріє сьогодні кожен із нас, тому будемо робити все можливе задля наближення нашої перемоги. Так, дякую вам, пані Юлія. Я нагадаю, виконуючи обов'язки начальника управління молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Юлія Скляр була гостею моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.